Я радий вітати вас, шановні глядачі телеканалу «Вінниччина». Сьогодні разом із вами актуальне інтерв'ю. У студії працює Олексій Літвінов. З задоволенням представляємо гостя нашої студії, голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Кораї. Валерій Вікторович, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії. Валерій Вікторович, я дозволю собі процитувати ваші слова на початку нашого ефіру. Не так давно в одному із інтерв'ю ви зауважили, що сьогодні, зважаючи на тенденції, які є в сферах аграрного бізнесу, промисловості, будівництва, якщо нам дасть Бог успішно здійснити все задумане, от принаймні Вінницька область буде мати найкращий економічний рік за всі роки незалежності. От в цьому випадку, скажіть, будь ласка, вас більше говорить віруюча людина чи економіст? Ну, зрозуміло, що більше економіст, хоча з огляду на ті події, які відбуваються в Україні, ми всі звертаємося до Бога і просимо Бога в першу чергу дати можливість Україні рухатись вперед. Але якщо говорити мовою цифр, то дійсно при цілому ряду позитивних обставин, принаймні природно-кліматичного характеру, ми маємо унікальний шанс. Я думаю, що найближчим часом, якщо знову ж таки Бог дасть нормальну погоду, тому що у нас така базова культура на сьогоднішній день кукурудза, і ми будемо вийдемо на таку відмітку, пов'язану 5 мільйонів 100 тисяч тонн зернових. Це дійсно історичний рекорд для аграрів Вінницької області. В цілому, якщо подивитися за нашим прогнозом, Вінницька область буде мати порядка 5,5 мільйонів тонн. Це історичний рекорд. Але дуже важливо інше. Дуже важливо те, що якщо попередні роки фактично на ринку закупівлі зернових культур працювали 2-3 структури, які дуже тісно були пов'язані з певними урядовими інституціями, які працювали на експорт, і, як правило, вони під час збору зернових вступали в картельні такі угоди і фактично провалювали ринок. Тобто зерно є, зерно було, а ціни на нього не було. Mm-hmm. То в силу тих об'єктивних обставин, які на сьогоднішній день відбуваються, особливо в сфері логістики, доступу до портів, коли на ринку не 2-3 структури, а десятки структур, які працюють на експорт, ми на сьогоднішній день маємо унікальну можливість бачити те, що такі великі вал зерна супроводжується з позитивною динамікою цін на ринку зерна. І це дуже позитивно впливає на загальну ситуацію на ринку, але разом з тим формує систему доходів як і аграріїв, так і в значній мірі формує доходи місцевих бюджетів. Тому що, пам'ятаєте, така була російська така пословиця «Цеплят по осені считає». Так от якраз для аграрного бізнесу цей четвертий квартал, він є знаковим, тому що ми очікуємо якраз реальні надходження до місцевих бюджетів, ми очікуємо зростання доходів громадян, тому що людям виплачують відповідні преміальні, які працювали на протязі всього року. Люди отримують зерно на земельні майнові паї. І в цілому це дуже позитивно впливає. Щоб ми так розуміли, наскільки важливо для аграрного сектору, аграрний сектор для Вінницької області, якщо ви лише 5,5 мільйона тонн умовно перемножите на 4 тисячі гривень, які ви побачите лише поточну капіталізацію по зерну, порядка 25 мільярдів гривень. Якщо сюди ще додати соняшник, сою, цукрові буряки, які на сьогоднішній день рекордні, знову ж таки, урожаї, то поточна капіталізація лише в рослинництві порядка під 50 мільярдів. А якщо взяти в цілому тваринництво і в цілому аграрний сектор, то за нашими розрахунками, оце, що має відношення до аграрного бізнесу, це порядка під 80 мільярдів гривень. Існує механізм фінансового мультиплікатора. Хтось купує солярку, хтось купує бензин, хтось надає транспортні послуги. І все це формує такий економічний кістяк Вінницької області. І ми це відчуваємо на сьогоднішній день. Сьогодні ми знаходимося наприкінці 2016 року. Я пригадую рік 2015, і тоді, ну, будемо відверті, і в засобах масової інформації штучно вкидалась, мусувалась тема і настрій такий, як все пропало. І дійсно, у великої частини суспільства була певна невпевненість у завтрашньому дні. Але при всьому цьому
Вінниччина і навіть в той час демонструвала економічний зріст. Можливо, не такий, як хотілося би, але ми не лише трималися на плаву, а робили поступові кроки вперед. Саме 2015 року, у лютому, вас було призначено головою Вінницької обласної державної адміністрації. Які виклики на той час, головні ризики для економіки області стояли? Ну, якщо ми повернемося в лютий 2015 року, то це дійсно надзвичайно важкий час, тому що поряд з економічними викликами ми мали дуже серйозну ситуацію на сході України. Це ситуація з Дебальцевим. Ви пам'ятаєте, це Мінські домовленості. Це кожен тиждень по 2-3 чоловіка ми хоронили наших воїнів АТО. Взагалі дуже важка ситуація з точки зору сприйняття. Це п'ята-шоста хвиля часткової мобілізації, яку ми повинні були провести. Це ми будували, не можу казати на широкий загал, ми будували фортифікаційні споруди в Луганській області. Побудовано таких 11 фортифікаційних споруд. Тобто перед нами стояли дуже великий комплекс питань, на перший погляд, непривичних до місцевої органів влади, тому що ми повинні були приділяти максимальну увагу державним функціям, питаннях забезпечення безпеки. Ми в Придністров'ї фактично 90 кілометрів вибудували противотанковий рів і в такій мірі, значній мірі на сьогоднішній день забезпечуємо унеможливлення контрабанди по цій території. Але в економічному сенсі, якщо ви пам'ятаєте, лютий місяць був дуже такий важкий, тому що всі говорили про фінансовий дефолт. Певні ознаки ми його бачили. Тому що люди вистраювали черги в супермаркетах, там знову ж таки купували сіль, гречку і так далі. Таке відбувалися панічні настрої. Супроводжувалося тим, що дуже нездорова ситуація була в банківській сфері, зокрема, тому що значна частина банків в один момент там блокувалися їхні карткові рахунки, і фактично банки банкрутували. І ситуація була дуже непроста, тому що ми бачили, що фактично обвалились споживчі настрої громадян, загальна система песимізму, яка була, власне, присутня. Дуже виріс сірий ринок зайнятості, тому що те, що ми бачили, хто перший постраждав, коли девальвація відбулася там з 8, з 12 гривень за долар, стало там 27-30, потім назад повернулося там до певної межі, там, наприклад, 25 гривень. Як правило, це дуже багато людей у нас працює в торгівлі, і які торгували імпортними товарами. Це там взуття, одяг, електронні відповідні вироби. І коли це все піднялось, на ринок фактично було викинута велика частина людей, які неофіційно або в сірий ринок зайнятися, велика частина людей, молодих людей, які звільнялися з банків, з цієї торгівельної мережі. Тому насправді ситуація була дуже непроста, особливо першу половину року. Фактично Вінницька область розвивалася в значній мірі за рахунок того, що ми мали дуже позитивний напрацьований потенціал по місту Вінниці. Тому що за попередніх 4-5 років в місті Вінниці був створений такий потужний промисловий потенціал, його місто фактично підтягувало всю область. Плюс до того, якщо ви пам'ятаєте, минулий рік дуже був несприятливий з точки зору посухи, особливо другу половину року, і ми мали таку погіршення ситуації, пов'язане фактично пропало в полі соя, пропала кукурудза. Тобто такий непростий був цей 2015 рік. Але починаючи з другої половини 2015 року, ми побачили такі певні елементи стабілізації, ми для себе визначили такі потенційні точки економічного зростання, які в певній мірі могли ситуацію застабілізувати. Але знову ж таки, ця політична нестабільність, пам'ятаєте, там попереднього прем'єру то виносять, то приносять з Верховної Ради там півроку ці дискусії, власне, роботи уряду. Ми, наприклад, були не готові до виділення фінансувань на ремонт доріг, тому що ніхто не міг подумати, що новий уряд, завдячуючи, в першу чергу, позиції прем'єр-міністра, він зробив все для того, щоб почати активізовувати економіку через, наприклад, будівництво доріг. Тому що, наприклад, в першій половині поточного року динаміка спаду добувній промисловості за наші кар'єри складала майже в два рази.
І ми перші такі ознаки стабілізації почали відмічати наприкінці минулого року, і потім вони були підсилені вже з другого кварталу. Uh-huh. І на сьогоднішній день ми маємо дійсно дуже позитивну динаміку по всьому комплексу. Я про аграрну сферу я взагалі не говорю, тому що тут Вінницька область по багатьох показниках є лідером багатьох позицій. Нам вдалося залучити інвестиції. Ми на сьогоднішній день за рахунок роботи промислового сектору, таких підприємств, які пройшли модернізацію, ми фактично на сьогоднішній день подавали те відставання, яке нам спонукала Ладижинська ТЕС, тому що Ладижинська ТЕС скоротила виробництво на 30%. Але вперше інші галузі промисловості вони забезпечили приріст і фактично подавали ту проблематику, яка нас постійно була навколо Ладижинської ТЕС. Ми вже згадали про те, що промисловість підтримала економіку області в складні часи, коли в аграрному секторі був такий провал через несприятливі погодні умови. Чи можна говорити про те, що все ж таки і досі бюджет області, економіка області, вона тримається на великих корпораціях, на великих бюджетоутворюючих підприємствах, ну, наприклад, таких як Міронівський хлібопродукт. Хоча, з іншого боку, ми чітко розуміємо, що все ж таки основна маса населення живе за рахунок малого і середнього бізнесу. Я можу однозначно сказати, що великі корпорації мають великий вплив. Але разом з тим, на сьогоднішній день ми відмічаємо істотне зростання доходів якраз від малого і середнього бізнесу. І це дуже позитивний сигнал, тому що оці всі дискусії на предмет там тіні, насправді у нас на сьогоднішній день бізнес досить стрімко міняється. І елементи патріотизму, вони, до речі, присутні і в цій частині. І ми це бачимо, і ми це спостерігаємо. Якщо ви вдумаєтесь, на сьогоднішній день, наприклад, динаміка приросту податку на доходи фізичних осіб до відповідного періоду минулого року склала плюс 60%. Це в середньому по Вінницькій області. Тобто бізнес готовий чесно сплачувати податки? Ну, і будемо так говорити. Не на 100%, але. Ну, як ви пам'ятаєте, на початку року це навантаження на фонд заробітної плати, плата фонду соціального страхування, який базове оподаткування був фонду заробітної плати, які сплачувались підприємства, скоротились з 38 до 22%. За нашими розрахунками, це дало бізнесу, який реально виплачував заробітну плату, поповнення обігових коштів на 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Це колосальна сума. І ми були дуже зацікавлені в тому, щоб це пішло на підвищення заробітної плати. Мало хто, власне, в це вірив. Але на сьогоднішній день я можу сказати, що відбулася така диференціація груп платників. Наприклад, великі компанії, вони дійсно пішли на підвищення рівня заробітних плат. На сьогоднішній день середньомісячне заробітна плата в промисловому секторі от за останній місяць склала більше 6 тисяч гривень. Ще рік назад це було 4 тисячі. Тобто ми бачимо зростання фактично на 50%. Це позитивний чинник. Але разом з тим ми бачимо велику частину питому виплати заробітних плат на рівні мінімальної заробітної плати. І, до речі, от останні рішення і уряду, і президента України, які були озвучені на Раді реформ, в частині підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень, це, в першу чергу, дуже позитивний чинник. Це такий, як скальпель хірургічний в напрямку того, хто не хоче легалізувати свій бізнес. І підвищення мінімальної заробітної плати воно дуже позитивно вплине на детінізацію цілого ряду процесів. Хоча є багато дискусій відносно цього, до чого це, в принципі, є, в тому числі негативні, можливі, деякі риски. Але в цілому ми визріли, власне, для того, щоб підвищити мінімальну заробітну плату. Тому що компанія, які, промисловість, яка 6 тисяч гривень заробітної плати і так платить, так, це її не стосується. Але за нашими підрахунками, порядка 30% компаній в такому сегменті сірого ринку зайнятості, вони показують виплату заробітної плати на рівні мінімального прожиткового мінімуму. Тому на сьогоднішній день це має дуже важливе значення в частині от виходу з тіні і легалізації, легалізації заробітних плат. Ну, ви сказали про деякі економічні нюанси, які можуть бути з цим пов'язані. Чи існують ризики? Зрозуміло, ризики існують. Взагалі немає ніяких економічних рішень, тільки позитивні або тільки негативні. Так? Але в даному випадку я чітко відчуваю, що
тут набагато більше позитивних рішень, тому що ми визріли до цього. Тому що держава зменшила на початку поточного року навантаження на фонд заробітної плати. Вона притягнула руку бізнесу. Ви уявіть, що таке було 38% пенсійний фонд, на сьогоднішній 22%. Це мінус 16%. Держава дала ресурс працюючим 1 мільярд 600 мільйонів. Але підвищить заробітну плату. Ми бачимо, що хтось підвищив, а хтось скористався, а хтось робив вигляд, що нічого не відбулося. Тому це чесний крок. Держава протягнула руку, витримала рік, а на сьогоднішній день робиться другий крок. Це підвищення мінімальної заробітної плати, які, до речі, торкнеться не лише бюджетної сфери, а в першу чергу в сфери матеріального виробництва, сфери послуг. Це дасть надходження пенсійний фонд. І це слідуючим кроком підуть підвищення системи, кардинальні зміни в системі виплати пенсій громадянам, або, по крайній мірі, мінімізації тих проблем, які там є. Але зрозуміло, що як будь-який процес пов'язано, заробітна плата – це ціна на ринку праці, так? І на неї впливає попит і пропозиція. І зрозуміло, в тій чи іншій мірі це буде стимулювати декого не до легалізації, а для того, наприклад, щоб війти в тінь або в сірий ринок зайнятості. Але це нечесний діалог, тому що, я ще раз підкреслюю, перший крок зробила держава в частині надання певних преференцій. Тепер вона чекає від того бізнесу, який ще не вийшов з тіні, рухати в цьому напрямку. Це було б справедливо, принаймні. Так, і відверто говорячи, це дуже позитивно вплине, тому що це торкнеться і бюджетної сфери. Це дуже серйозний крок в напрямку підвищення престижу праці лікарів, освітян, працівників галузі культури і таке інше. Хоча, знову ж таки, попереду в цій царині дуже-дуже багато проблем, які нам потрібно рішити. Валерійович, я дозволю собі ще одну вашу цитату. Знову ж таки, не так давно ви сказали про те, що сьогодні ми увійшли в ситуацію, коли виробничі сили вступають у протиріччя з виробничими відносинами. Маємо на увазі, що аграрний бізнес не має необхідності залучати велику кількість робочої сили. В той же час ми зацікавлені в тому, щоб дати людям роботу. Справді, сучасні технології, вони призводять до такої ситуації, що ручна праця окремо взятої людини в такій кількості, як вона була потрібна раніше, її немає необхідності просто. Але, з одного боку, ми чітко розуміємо, що без новітніх технологій розвиток економіки неможливий, а з іншого боку, чітко розуміємо, що створення нових робочих місць – це також велика частина владних повноважень і зобов'язань. Наскільки цей процес взаємопов'язаний? Влада, бізнес і, власне, сам працівник. На кого покладається найбільша доля відповідальності у створенні робочого місця? Насправді, моя мама покійно працювала в ланці вирощували цукровий буряк. І нас тіточок залучали. Я дуже добре знаю, що це таке, коли цей цукровий буряк сіється, потім його треба просапати, а потім взяти сапичку, він не там проросли, його треба там прорідити, щоб він залишився один там на 40 сантиметрів. І я дуже добре знаю, що таке ланки, хор ланки там були в селі. А коли сьогодні дивишся на технологію вирощення цукрового буряка, дивись, одноросткове насіння, вже його поріджувати не треба. Воно чітко, сіялка точно висіву, говорить, через скільки повинно бути посіяне це насіння. Обробляється відповідною технікою, залучають відповідні гербіциди. А я мав ось нещодавно можливість, пожартував, кажу, а якщо туди жінка піде сапою, та ви що? Ми туди не потрібно пускати, бо 70 років так і робили. Бо тому що вона там щось не так зробила і так далі, знаєте, тому... Тому цій частині цікаво слухати ці дискусії. І ви дуже влучно процитували те, про що я говорив. Це не я сказав, це сказав свій час Карл Маркс. Ми вчили в університеті колись капітал. Але насправді для того, щоб підвищити конкурентну спроможність аграрного бізнесу, щоб він конкурував на ринку, в світовому ринку продовольства, він повинен залучати сучасні технології. І коли подивись, ти розумієш, що він повинен підвищити свою продуктивність, підвищити свою ефективність. В той же час ми зацікавлені людям давати роботу сільській місцевості. Виникає протиріччя. А чим зайняти безпосередньо людей в цій частині? По суті, ми підійшли на сьогоднішній день
до того питання, яке на початку 50-х років внаслідок науково-технічного прогресу, стрімкого розвитку задавали собі питання в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах. Вони відчували, що вони не можуть конкурувати, наприклад, там, з Японією або там, ринками, які швидко розвивають. Їм потрібно було приймати рішення. Тому що якщо вставати поперек цьому процесу об'єктивному, то підприємства втрачали свою конкурентну спроможність і потім... Їх доводилось закривати і знову ж втрачалися робочі місця? Так, і втрачалося питання безпеки держави в тій частині. Але вихіду не знайшли. Це необхідність стимулювання розвитку малого і середнього бізнесу. Але саме цікаво, що вони тоді ставили питання, що цей малий бізнес не повинен платити податки на першому етапі, а самозайняти себе. Це вже на слідуючому етапі, коли малий бізнес почав розвиватись, почав розвиватись мережа малого бізнесу, і на сьогоднішній день від сфери послуг фактично надходить 60%, 60% формує валовий внутрішній продукт цієї країни, сфера послуг. Але основну систему послуг надає малий і середній бізнес. Бачите, яку еволюцію пройшли країни після Другої світової війни, країни з ринковою економікою. На якому етапі ми знаходимося в цьому процесі сьогодні? Ми знаходимося на сьогоднішній день на початковому, по суті, етапі. Країна, по суті, в своїй не пройшла те, що, наприклад, пройшла Польща або там країни Східної Європи. Ми дуже часто про щось говорили, а по суті, своїми діями ми прагнули робити те, як в ті командно-адміністративні системи. Наприклад, досить показовим було, наприклад, регіональні управління агропромислового розвитку. Вже аграрний бізнес давно-давно був приватний, а ми ще щось там збиралися і показували їм, розказувати, що ми на щось впливаємо, і ми там кардинально все. Замість того, щоб ці управління були спрямовані на ефективність використання землі. Це була така консервація управлінської системи ще часів Радянського Союзу, так, але воно це була, так відкривало. Але це була замаскована форма імітації того, активної діяльності, тобто замість реальних реформ в частині створення умов для розвитку аграрних територій, фактично була імітація їх. Ми зараз на сьогоднішній день поживаємо. Що у нас відбувається? У нас відбувається процес такої посиленої урбанізації в Україні. Ну, я вам хочу сказати відверто, ми сьогодні говорили про найбільш успішний аграрний рік в Україні. І це при нормальних цінах, відповідно, при формуванні доходів, на сьогоднішній день аграрний бізнес по окремих позиціях – це найбільш ефективний вид бізнесу, причому рівень рентабельності вмірюється там 100%. Тобто, якщо ви вклали по-простому, не всі ж економісти, да, вклали в гектар 100 тисяч, 10 тисяч гривень, а на виході ви маєте 20, то ви маєте 100% рентабельності. Ні, я так розумію, що і вихід є. Ринки збуту на цю продукцію є завжди. Так, я ще раз підкреслюю, що завдячуючи діям уряду, нам вдалося створити конкурентне середовище по збуту експортних поставок і не було обвалу ринку. Але що ми бачимо? Ми на сьогоднішній день бачимо те, що, наприклад, одним із основних гравців на первинному ринку житла в місті Вінниці – це є якраз ті люди, які є фермери або аграрії, які заробляють доход. І замість того, щоб вони вкладали там інші сфери бізнесу, які там є, вони купують в місті Вінниці нерухомість, потім вони її здають в оренду. Тобто це такий своєрідний відповідь на те, що держава не пропонує, куди ці кошти вкладати. Так? Тому на сьогоднішній день принципово є важливим створити умови для розвитку інфраструктури в сільській місцевості. Це те, по якому шляху пішла в свій час Польща. Тому що якщо у нас в місті Вінниці ми бачимо постійний приток населення з сільських місцевостей, ми на сьогоднішній день думаємо, ви бачите, що ми там залучаємо підприємства, інвестиції, робимо промислові підприємства, ми розуміємо, що ми стикнемося через 2-3 роки. Місто Вінниця дуже стрімко розвивається. Ну, щоб ми розуміли, протягом останніх років кожен місто Вінниці, кожних тисячу діточок, додаткових тисячу діточок йдуть в школу. Це добре, але тисячу діточок – це одна нова готова школа. Ми повинні дуже добре розуміти, з якими ми викликами можемо скластись через певний проміжок часу. Тому на сьогоднішній день Україна підійшла до дуже відповідального етапу необхідності стимулювання розвитку соціальної інфраструктури на селі.
Польщі в Кельці, наші побратими в Кельцях. Дуже цікаво, в них за 10 років кількість населення в Кельцях скоротилося майже на 30 тисяч. І не із-за того, що там створені погані умови, а із-за того, що на навколишніх місцевостях набагато краще створені умови для проживання людей. Вони там за 50, навіть за 60 кілометрів їздять на роботу в Кельці працюють, а живуть навколишніх селах. Тому ми повинні спільно, з одної сторони, розвиток інфраструктури, з іншої сторони, ми повинні створити умови для легалізації аграрного бізнесу, формування системи кооперативів, які надавали послуг. Але це дуже досить складний процес, але іншого шляху просто немає. Ну, наскільки я розумію, саме в цій площині лежить і процес об'єднання територіальних громад. Ну, це інша тема, тому що ми маємо серйозні виклики. Я чесно скажу, на протязі останніх 25 років ми з року в рік маємо сталу тенденцію до скорочення чисельності населення Вінницької області. Є такі райони, де кількість людей, які померли, в два рази перевищують кількість діточок, які народилися. Цей процес називається старіння. Старіння, особливо в сільських місцевостях, воно спостерігається. І ми коли бачимо на ці процеси, часто задаю питання, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ця тенденція за рік поміняється? Ні. А через 5? Ні. А що ми готові до тих викликів? Ми сьогодні ми можемо зробити вигляд, коли хай хтось розбирається після нас через 5 років. Але на сьогоднішній день життя, власне, підпирає, і воно показує, що ми повинні дати якісну систему освіти, охорони здоров'я, ми повинні все зробити для того, щоб надати якісні адміністративні послуги. І, власне, ідея, пов'язана з об'єднанням, добровільним об'єднанням територіальних громад, полягала в тому, що на початку 2015 року ми почали передавати фінансовий ресурс, але разом з тим ми почали передавати адміністративні повноваження. Ну, наприклад, реєстрація місця проживання фізичної особи. Якщо ми раніше ще сказали 5 років назад, що це не буде поліція або міграційна служба, а на сьогоднішній день це здійснює сільська, селищна і міська рада. І дуже цікаво спостерігати деякі процеси, тому що коли на першому етапі у нас було дві громади, які Калинівка і Студенне Піщанського району. Ну, Калинівку стало зрозуміло, Студенне там взагалі анекдотична деяка ситуація на першому етапі, але люди почали рухатись. Потім Вапнярка і Іллінці підтягнулись, але коли решта почали побачити, що держава виконує свої зобов'язання, надходить 60% ПДФО в бюджет об'єднаної громади, цільова субвенція на освіту, цільова субвенція на охорону здоров'я. Тут дуже важливий власний приклад, як в армії. Так, більш то, це взагалі як в будь-якому процесі. Так? На сьогоднішній день я хотів би зазначити, що на 11 грудня заплановано вибори в 7 об'єднаних територіальних громадах, а на 18 грудня ще додатково в 10. Причому є три дуже великі громади. Це такі як Тульчин-місто, Німіров-місто і Бар-місто. Але об'єднана буде міська громада. І там непрості будуть вибори, тому що все-таки політична ситуація вона в країні. Я думаю, що різні політичні сили попробують працювати технологію певних виборчих процесів. Тому, я думаю, для журналістів буде цікаво поспостерігати, які нові форми переконаний, саме так і буде роботи. Але ви надзвичайно влучно підкреслили. І відверто хочу сказати, коли мені задавали питання рік тому назад на сесії, тому що дуже багато було критики, були навіть такі поважні люди, які кричали «караул», тому що це геноцид. Перспективний план давався важко. Так. Я дуже добре пам'ятаю цю сесію, але це нам дало тоді розблокувати фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. І ми зробили дуже багато корисливих речей. Але я тоді говорив про те, що якщо ми до кінця 2016 року будемо мати 20 об'єднаних громад, це наша буде велика перемога. З огляду на те, що ми бачимо, що ми маємо на сьогоднішній день, ми маємо на сьогоднішній день 4 плюс 17, ми виходимо на 22. Тобто ми так от спрогнозували, в принципі, ми вийшли. Чому це важливо? Ми повинні створити, до речі, як в будь-якому процесі, оцю критичну масу певних перетворень,
яка б давала незворотність цього процесу. Оцих 22 об'єднані громади – це такий буде потужний каталізатор подальших змін в цьому напрямку. І тому ми дуже зацікавлені, щоб оцей досвід він був позитивний. Тому що, по суті, формування об'єднаних територіальних громад він дає можливість об'єднані громади вбирати частину владних повноважень, які раніше були, наприклад, закумульовані там на районному рівні, на обласному рівні. Мені дуже часто задають питання, що ж буде робити район? Так от, така ця дискусія дуже цікава. У нас привикли, як хто платить, той замовляє музику, як кажуть, так? Кажу, Боже, якщо я не буду з району їм давати гроші, то вони що захочуть робити? А відповідь достатньо проста – ні. Тому що район, хочу заспокоїти, райони всі будуть, але райони будуть виконувати їм властиві державні функції. Що, наприклад, відділ освіти, він буде забезпечувати реалізацію державної політики в галузі освіти, методичні комітети, затвердження програм розвитку, підбір, розстановка кадрів. Все те, що стосується і повинна забезпечити держава функції освіти. І те ж саме і в охороні здоров'я, в соціальному захисті і таке інше. Валерій Вікторович, я дякую за ваші відповіді. На жаль, за браком часу поки що немає можливості поставити всі питання, але сподіваюся на наступну зустріч. Одне питання все ж таки на завершення нашого ефіру поставлю. Під час вашого призначення на посаду голови Вінницької обласної державної адміністрації у лютому 2015 році, знову ж таки, в одному із інтерв'ю моїй колезі Ірині Жук, ви сказали про те, що в майбутньому нас, ми станемо свідками дуже цікавих процесів в країні, в області, у місті Вінниці. Сьогодні, минуло більше року, у вас зберігається такий самий настрій? Більш того, я переконаний, що ми якраз рухаємося в цьому процесі. Ви подивіться, а на фоні військової агресії, непростої політичної ситуації, але якщо ви подивіться, як міняється місто Вінниці. Ви подивіться, що ми почали реконструкцію доріг. Ми сьогодні говорили про здобутки аграрного бізнесу. Якщо ви сьогодні поїдете на рівні району, що ви побачите, що серцевиною роботи районної державної адміністрації є центр надання адміністративних послуг. Це надзвичайно історичний процес. Ми відходимо від того рудимента, тої командної адміністративної системи, коли регіональна влада прагнула керувати і розказувати людям, як їм жити. Натомість на сьогоднішній день місцева влада перетворюється орган, яку наняли люди, і вона надає публічні послуги цим людям в питаннях надання адміністративних і соціальних послуг. І я глибоко переконаний, що, знову ж таки, коли ми говоримо про Боже благословіння, можливо, Бог створив такі умови, щоб дав нам зрозуміти, що ніхто, окрім нас, не буде захищати країну, розвивати її і думати про її майбутнє. Більш того, я думаю, що у 20 столітті, мабуть, важко знайти приклад європейської країни, яка б у таких самих умовах, в яких сьогодні знаходиться Україна, демонструвала такі швидкі, якісні зміни, скажімо так, по всім фронтам, просто у всіх галузях, які чіпляють життя кожного громадянина країни. Валерій Вікторович, дякую вам за ваш час, за ваші відповіді. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили ефіру телеканалу «Вінниччина». Залишайтесь і надалі разом із нами. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.